Хоч
Отже, бажаю вам всіх Божих вас, щоб в новому році дійсно Господь Бог став більшою частиною вашого життя, щоб цей рік був кращий від минулого року, щоб наш народ був у кращому положенні самі, ніж сьогодні. Для мене сьогодні також є можливість з вами так близько попрощатися. Я на першому тижні лютого ще це буду переїжджати у місто Вінніпег. Не буду продовжувати свої обов'язки як першого ієрарха нашої церкви. Отець ваш, отець наш Святий, отець Володимир, прибув сюди кілька місяців переді мною, 19 років тому. І я вам маю велику насолоду згадувати мій побут тут, бо живучи не так далеко, я дуже часто сюди приїжджав на молитви і в неділю, і серед тижня. І я дякую вам за ту атмосферу любові, пошани. Дякую вам за ті молитви, дякую за чудовий спів вашого хору, гарну прислугу старших братів, прислужників. Дійсно, для мене велика насолода була бачити і бачити продовження дійсного християнського родинного життя, бачити ваших дітей, бачити вашу молодь, як ви працюєте і який гарний плід для Бога ви приносите. Я надіюся, що коли прийде владика Андрій, ви також будете до нього з такою пошаною і любов'ю відноситися. Я залишаюся в місцевістителем східної партії проти тронізації владики Андрія. Не знаємо ще, коли це буде, є деякі технічні справи, що прийдеться розв'язати, і для цього ми будемо приїжджати до східної партії. Все ж таки, ми не прощаємося назавжди. Я буду досить часто приїжджати сюди на більші події. Будемо бачитися, будемо вітатися, і я бажаю, щоб ви наше життя, щоб ви дали добрий приклад і добрим нашим парафіям, усіхній парафії і для нашої церкви в цілій Канаді. Нехай Боже благословення буде на вас. Я мав велику тут відповідальність і впроваджувати у той світ. Багато з тих, які заснували цю парафію, але і мав велику приємність вітати і мав прибулих наших братів з України, з Польщі, з держав, і вітати нове покоління народжених у цій парафії. Їхнє життя не тільки починається. Нехай же вони ербують.